Я дуже, дуже тішуся і дуже дякую лицарам Колумба, основний спосіб ту нашому національному лицарі, пану Юрі, що він подумав, щоб зорганізувати таке проміщення, щоб передавати потребуючим людям одяг, який ми отримуємо, який буде служити іншим людям. Ми знаємо, що важкий час для України, він не закінчується, буде поглибуватися, бо ресурси у всіх людей будуть закінчуватися, не всі мають надалі працю. І треба нам подумати, щоб забезпечити людей, щоб не були голодні, щоб мали поміняти свій одяг, а також багато в нашому місті, тут у Львові, є біженців, які приїхали, можна сказати, з нічим, з одною маленьким багажем. І також для них це буде дуже важливе, дуже потрібне. І я тішуся, що ви про це подумали. І в цих проміщеннях, які недавно віддали Римо-католицькій церкві, на самому початку вони будуть відразу так використовані і будуть служити для найбільш потребуючим. Добре. Дякуємо архієпископу за те, що він так гарно відгукнувся на наш запит. Ми з перших днів, коли почали зустрічатися з біженцями, коли почали їм допомагати, з тими людьми вимушено переселеними так сюди, багато з них, хто мусив покинути свої домівки без нічого. Фактично, багато хто просто з одним пакетом прибув сюди, і постало питання, дуже багато зверталися людей, чи є в нас можливість допомогти одягом. У нас масово почали приходити багато допомоги від наших братів з Польщі, також з інших країн Європи, Європейського Союзу. З одягом ми на початку не знали, куди його дівати, і відправляли, скажімо, по різних місцях, особливо на схід нашої держави. Але це тяжко, прекрасно розуміємо, що тяжко для них в тих умовах, в яких зараз знаходиться багато міст знищених, Ірпінь, Буча, Київ. Тяжко їм це роздавати. І ми вирішили тут, для тих людей, які тут знаходяться зараз у Львові, довкола Львова проживають, надати таку можливість взяти собі, вибрати речі, які потрібні, отримати, особливо для дітей, які потребують, які діти постійно ростуть. Так. Отже, хотіли би повідомити, що цей безкоштовна видача допомоги, насамперед одягу для потребуючих, буде працювати щоденно, крім суботи і неділі, з 11 години до 16 години. Тут будуть задіяні всі лицарі Колумба зі всіх рад Львова, які будуть допомагати, працювати на підтримку потребуючих людей, на малозабезпечені верстви населення нашого міста, а також тих людей, які були змушені покинути свої домівки і фактично залишилися без засобів на існування. Тому запрошую всіх потребуючих, хто має потребу і бажання отримати цю допомогу, сюди звертатися, приходити. Завтра він, якщо, наприклад, треба за